Старі занедбані приміщення бійці облаштували під спальні кімнати. Умовами, кажуть, задоволені. Все ж краще, ніж землянки. А завдяки волонтерам мають інтернет і телевізор. Щоправда, на Сході транслюють російські телеканали. Перший регіональний донецький, ну, ДНРовський. Це що, матч? Ну, хоч бонус є футбол, канал «Матч російський». «Динамо Київ» показували. Навчилися чоловіки і самі готувати. Апетит на війні у кожного різний. Одні майже не їдять, інші харчуються за трьох. Так, немножко домашнього уюту. 2 роки тому цей підрозділ сформували з мешканців Полтави та області. Починали як територіальний батальйон. Всього лише 12 днів і близько 300 бійців, колишніх військових, готові захищати батьківщину. Щоденні тактичні навчання. А далі завдання – стежити за порядком і охороняти стратегічні об'єкти на Полтавщині. Військові склади у Чугуєві, Миргородський аеродром та кордон з Придністров'ям. Командир 1-ї мотострілкової групи Олег Сологуб у складі 16-го батальйону з першого дня. Пригадує, що тоді хлопцям було не солодко. Думки, що вдягти і взути. Важкі берці, чорні, ці ще старого з армійського зразка. І то не на всіх. І ще в травні місяці у нас було 30% людей босих, скажімо так. Не було ж, звичайно, і бронежилетів, каски, зразка Другої світової війни. Кінець першої осені батальйон зустрів у зоні АТО. Щастя, Михайлівка, Кримське. У 2014-му засинати і прокидатися під вибухи снарядів вояки вже звикли. Хлопці 23-25 років, вони дисципліновані. Не порушили ні заходів безпеки, не балувалися зі зброєю, ні завжди трізво оцінювали ситуацію, в якій перебували. А от старший лейтенант Володимир Катков пригадує чергування на блокпостах у -28 зимою 2015-го. Каже, зігрівалися дитячими малюнками і турботою небайдужих. Мені запам'яталось, як достаю носки, прислані, зв'язані, а внутрі записка. Таким, знаєте, бабушкиним почерком написано солдатику, там, тримай ноги в теплі, слава Україні. Це, чесно говоря, незабуваємі моменти. Та найщасливіша для кожного військового – дорога додому. Багато хто з чоловіків на передовій пробув майже рік. Їх чекають матері, дружини та діти. Для них вони – справжні герої. Рішучий, справедливий, чесний. Теперішнього командира батальйону Олега Громадського хлопці називають військовою енциклопедією, надійним товаришем і людиною честі. Любое оружие он любому солдату подойдет и покажет, как оно собирается, разбирается, как с него вести огонь. В отпуск даже нельзя человеку уехать. То есть сразу все рушится, валится. А когда такой человек с нами, мы, то есть спокойны, можем выполнять задачи, всегда знаем, что прикроет, в беде не оставит. За 2 роки батальйон втратив 5 бійців. Зараз бої відбуваються у районі Авдіївки. Попри святкове перемир'я, бойовики наступають на промзону. Армійці 16-го бату продовжують відстоювати свої позиції.